несуть зараз, то ви теж є оціми собаками, які гавкають і охороняють вівці. When the chaos is breaking out, I don't see you running away. I see you running to where people need help. Чому я це знаю? Тому що я бачу, що коли починається хаос чи щось таке неправильне, то ви не тікаєте кудись, не ховаєтесь, а навпаки, ви біжите вперед. You are not fighting physical enemies and using physical weapons. Можливо, ви не стріляєте фізично у ворога і не проводите цю війну, як то кажуть, проти крові і плоті. But you are fighting spiritual enemies. Але ви воюєте проти духовних ворогів. You are fighting principalities and powers and the rulers of the darkness of this world. Проти сил, проти володарів цього світу, темряви і проти всякого іншого зла. Your job is just as important as those who fight with the physical weapons against the physical enemies. І ваша робота настільки ж рівноцінно важлива, як і робота тих, хто безпосередньо зі зброєю захищає нашу країну. I want to just give you a little background about myself and my wife. Декілька слів хотів сказати про себе і мою дружину. We've been on the staff of Campus Crusade for Christ for 38 years and 36 years. Я 38, а моя дружина 36 років є працівниками організації Campus Crusade. And we began our ministry with Branches of Valor in the year 2011. І ми почали наше служіння гілки гідності уже досить давно. And we're getting this, yeah? Вибачте. Yeah. She's just a beginner. Та я ще вчусь. But and we've been the previous 7 or 8 years with Crew Military Ministry. І попередні 7 років ми працювали також з військовими, з служінням військовим. My wife and I have been working quite strongly over the past few years to come up with a spiritual solution to combat trauma. І моя дружина і я, ми багато працювали саме для того, щоб працювати і допомагати вчити з людей, які пережили посттравматичний синдром. How can we combine the good elements of medicine, psychology, with what the Bible says regarding dealing with stress and trauma? І що ми намагалися зробити, це поєднати те, що каже медицина, психологія і що каже Слово Боже, поєднати все це для того, щоб допомагати людям, які пережили посттравматичний стрес. And as a result, the Lord has helped us to write 3 books, the Combat Trauma Healing Manual. І в результаті Господь дав нам написати 3 книжки. Одна з них це перша, це зцілення для комбатів. This is for those who have been in combat. Це ті, хто безпосередньо були у військових діях задіяні. The second book is When War Comes Home. Наступна це коли додому приходить війна. And this is for the wives of those who have been in combat. І ця книжка це більше для дружин, тих, хто були військовими, хто брали участь в бойових діях. When the husband brings the war home, there are quite a few problems within that family and within that couple. Коли чоловік повертається з війни, то він приносить, можна сказати, війну з собою. І тому дружина, сім'я має знати, як це переживати і як з цим вміти вчитися жити. And I believe we have translations of both of these in Russian, which will be given to each one here. І я вірю, що перші 2 книжки були перекладені російською, і ми протягом конференції вам їх роздамо. And there's also a Ukrainian version almost ready. І український переклад майже готовий. The third book is for what we call first responders. Третя книжка – це те, що, можна сказати, ті, хто реагують першими. Це перша реакція. So this would be police, firemen, and emergency medical. Тобто вона спрямована для поліції, для військових, для тих, хто працює в чрезвичайних ситуаціях в службі.
We couldn't bring our family with us, but we wish we could, so I put them in the slideshow. Ми не змогли привезти всю свою родину сюди, але от принаймні на фотках привезли. This is our oldest daughter here and her husband. They Це just- наша старша дочка та її чоловік. and she just gave birth to twins 6 weeks ago. 6 тижнів тому вона народила двойнят. Our first grandchildren. Це наші перші онуки. Our other daughter, Mary, is engaged to a captain in the Marines. А наша інша дочка Мері, вона заручена з морпехом. My wife and I also had twins, David and Jonathan. У нас з дружиною теж була двійня, Давід і Джонатан. David is with the Army Airborne, Давід, він льотчик, and he has been не льотчик, deployed а хто він? 2 times in Afghanistan. І він двічі воював в Афганістані. And the other son, Jonathan, is getting training to be a firefighter, А Джонатан, він вчиться, щоб бути пожежником. and he fights wildland fires in the mountains. І одне з призначень – це саме боротьба з вогнем в горах, в таких, на широких таких участках землі. Ліса, гори. I want to jump right into our topic of what is post-traumatic stress disorder. Отже, я хочу тепер безпосередньо перейти до нашої першої теми. Що таке посттравматичний стресовий розлад? PTSD, if you don't already understand, is a common reaction to an uncommon event. І далі ми будемо називати це коротко ПТСР. І ми дамо таке просте визначення. Це природна реакція на неприродну подію. Those who develop PTSD experience something that humans were not originally supposed to experience. Тобто ті люди, які розвивають цю науку, як допомагати таким людям, це люди, які знають, що щось таке, чого не повинно було, сталося з людьми. It is normal to be negatively affected by war. І це нормально, якщо війна має негативний вплив на людину. It is normal to be affected by pain and trauma and horror. Це нормально, що людина переживає якимось чином біль, жах і травму, стрес. Facing death changes a person. Коли людина бачить смерть навколо себе, це міняє людину дуже сильно. It would be abnormal if it didn't affect you. Було б ненормально, якщо б бачити смерть навколо нас не впливало на нас. It shows that a person is human and that what affected him in the war really matters. І це показує, що людина, вона є жива, людська істота. Тобто такі речі негативні, злі, вони мають вплив на цю людину. PTSD sufferers are not cowardly, they are not weak, they are not strange, they are wounded. Отже, люди, які страждають на ПТСР, це не люди-боягузи. Це не робить їх боягузами або слабкими людьми, або якимись дивними людьми. PTSD is a wound of the body, of the mind, and of the spirit. ПТСР – це поранення. Це один з типів поранення і тілесно, і емоційно, і духовно, і душевно. Therefore, how you help a person heal from PTSD also involves the body, the mind, and the spirit. Тому досить часто, коли ми з вами намагаємось допомогти таким людям, ми знаємо, що це комплексний підхід на рівні тіла, душі, емоцій, інтелекту і так далі. We have seen in America, and probably here in Ukraine, that the government and the military will approach PTSD in only 2 of the areas. В більшості ми бачили, що і в Америці, і в інших країнах, і скоріш за все тут, керівництво країни, уряд, звертаються більш за все до 2 сфер, де треба оця допомога. And those would be the physical and the psychological. Перш за все, це фізична допомога і психологічна допомога. But this is like trying to sit on a 3-legged stool that only has 2 legs. Але це таке саме, що уявіть, у вас є табуретка якась, у якої принаймні мають бути 3 ножки, а у неї 2. І ви намагаєтесь на неї сісти і сидіти.
you can sit on a two-legged stool. Теоретично можна сидіти на табуретці, у якої дві ножки. But it's very unbalanced and you will probably fall a lot. Ви розумієте, що вона не збалансована, треба постійно напрягати, щоб тримати той баланс, і є велика вирогідність, що рано чи пізно ви таки впадете з неї. But if you have that third leg, then you have completeness and stability. Але коли у вас є хоча б третя оця ножка, то тоді з'являється оцей баланс і стабільність. None of us who are presenting will say that the medical and the psychological have no place. Ніхто з нас, викладачів, не може сказати, що медична допомога та психологічна не потрібні. Ми не можемо сказати, що то є не потрібне. But we will say that the inclusion of the spiritual is just as important. Але ми наголошуємо, що духовна підтримка, духовне зцілення – це те, що так само важливо, як і медична і психологічна. One of the big difficulties of PTSD is that it is an invisible wound. Одна з найтяжких таких особливостей ПТСР – це те, що це, можна сказати, невидима рана. Її не видно зовні. And this is a big part of the problem. І це досить велика частина проблеми. Nobody sees that the person is actually wounded. Ніхто не бачить, що людина насправді вона поранена. We had a friend who came back from the war in Iraq. У нас був друг, який повернувся з війни в Іраку. She was a medic there and saw a number of very bad things. Вона була там лікарем, і вона бачила досить багато тяжких випадків. She developed PTSD. І у неї також розвився ПТСР. And she said, I would rather have come back from the war with both of my legs gone rather than with PTSD. І вона сказала таке про себе, що мені, мабуть, було б легше повернутися з війни без обох ніг, ніж повернутися з ПТСР. Because at least people would understand that I am wounded. Тому що коли б було видно, що в мене, наприклад, нема ніг, то люди б зразу розуміли, що щось зі мною таке відрізняється від інших. Let's move on to a technical definition of PTSD. А тепер перейдемо до більш такого технічного, більш глибокого визначення, що то є ПТСР. I believe you have the definition in your notes. У вас має бути також у вашому конспекті це визначення. And so we won't take the time to work through it. You can read it right there. Тому можете прочитати, нам не обов'язково зараз пояснювати. I wonder if you've got the Russian version that you can just follow I along can with read Ukrainian or or Russian. whatever is in their notes, or Ukrainian, or okay. Отже, російською у вас має бути написано. You want me to read it? ПТСР – посттравматическое стрессовое расстройство. Это расстройство, которое проявляется у людей, подвергшихся воздействию некоего травматического события или серии событий, несущих фактическую или потенциальную угрозу смерти или серьезного увечья. ПТСР вызывает эмоциональные реакции интенсивного страха, паники или ощущения собственной беспомощности. All right, now when a person experiences a traumatic event, it's going to result in 4 clusters or groups of symptoms. Отже, коли людина переживає певну травму, то це може мати наслідки, які можна згрупувати в 4 категорії. And we're just going to quickly go through these clusters here. І ми зараз дуже швидко про них поговоримо. But in my workshop this afternoon, if you want to get into more detail, that's when we'll go over it. Але у мене буде семінар після обіду, і там ви зможете прийти і дізнатися більше деталей про ці речі. One cluster is what they call intrusion or re-experiencing. Отже, один з напрямків, як проявляється цей стресовий розлад, це нав'язливі спогади про травму або її повторне переживання. These thoughts or memories or nightmares keep pushing themselves back into the consciousness of the sufferer. Отже, це процес, коли людина переживає прихід
і нагадування тих самих думок, картини певні, які людина бачила на війні, і різні такі речі повертаються, в тому числі в снах, в думках і в різних таких проявах жахів. They don't want to think about these things, Люди не хочуть, щоб ці спогади поверталися до них, but these thoughts keep intruding into their thinking. але вони нав'язливі, і тому вони самі постійно повертаються. The second group is avoidance. Другий напрямок, як воно проявляється, це уникання. They want to stay away from anything that will make them remember their traumatic event. Людина намагається систематично уникати будь-яких стимулів, пов'язаних з попередніми подіями. So they don't want to go where there's groups of people. Наприклад, людина може уникати взагалі спілкування у суспільстві. They would rather stay home and be by themselves. Людина хоче переважно залишатись вдома на самоті. The third group is thinking and mood alterations. А третій вид прояву – це зміни в свідомості і переміни настрою. And this is a number of symptoms that will cause them to have difficulty in thinking. І через ці речі людям часто важко думати. Тобто розумовий процес, він має певні трансформації. They find it very difficult to control their emotions. Їм важко контролювати і правильно проявляти свої емоції. They aren't very ambitious. They don't make plans for the future. Вони не проявляють практично ніяких амбіцій, не хочуть, уникають того, щоб планувати щось наперед. And the fourth group is arousal or reactivity changes. І четвертий напрямок проявів – це підвищена збудливість і зміни в реакції. They are very irritable, aggressive. Тобто люди часто переживають цю збудливість, люди постійно в такому піднесеному, напряженому емоційному стані. They are always aware that something bad may happen any moment, so I must be on my guard. Вони не можуть заспокоїтись і постійно спостерігають, чекаючи якоїсь загрози, яка, можливо, десь через щось може знову прийти. They must always be armed with a knife or a gun. Вони постійно відчувають, що їм треба при собі мати або хоча б ніж, або якусь мінімальну зброю. And so for it to be officially PTSD, these symptoms must continue for at least 1 month. І можна сказати, щоб людині, не хочу сказати це слово діагноз, але щоб людина визнала, або ми з вами визнали, що у людини є оцей ПТСР, то принаймні місяць людина має проявляти ось ці 4 напрямки, 4 види реакцій. There's a type of PTSD called acute PTSD. Отже, є в цьому розладі гостра форма також. This is where the symptoms show themselves within 6 months of the traumatic event. І гостра форма – це коли всі ті речі, про які ми говорили, проявляються вже протягом 6 місяців після травматичної події. But there's also delayed onset PTSD. І також є інший рівень – це уже відтермінований розвиток ПТСР. This is where it takes anywhere from 6 months to many years before the symptoms start to come aware. І цей розвиток говорить про те, що у людини може проявлятися ПТСР і після 6 місяців, і далі протягом досить довгого тривалого часу життя людини. Many soldiers can come back from combat and, hey, I'm fine, no problems. Багато солдатів повертаються з військових дій, з передової, і перші дні чи тижні вони можуть вести себе нормально, реагувати, і все буде вдаватись начебто добре. But it is common for many soldiers to develop PTSD symptoms a long time after they get back. І це є досить розповсюдженим випадком, коли тільки після деякого часу у солдатів, у ветеранів починають розвиватись оці прояви ПТСР, різні прояви ПТСР. This is, there are many different ways that a person can actually get PTSD besides combat.
І ми можемо знати, що крім військових дій, є різні інші шляхи і джерела, звідки людина може отримати цей ПТСР. For instance, natural disasters, Наприклад, природні катастрофи. like a flood or a forest fire or a hurricane. Це може бути повідь, це може бути землетрус і різні там пожежі і різні речі. Being in a very bad accident, Коли людина може переживати нещасний випадок, being involved in an assault, коли на людину був скоєний замах, being involved in a sexual assault, rape, якщо людина пережила сексуальне або інші види насильства, kidnapping, викрадення, torture, тортури, or even viewing any of the above. або навіть якщо людина була свідком якихось таких подій. It doesn't actually have to happen to you. If you're just there and you're watching these things happen, it can also result in PTSD. Тобто не обов'язково, щоб людина сама пережила там насилля, або викрадення, або замахи, або нещасні випадки. Часто, якщо людина є свідком і спостерігає це, то це теж може визвати в неї ПТСР. Or receiving very tragic news can do it. І, безумовно, якщо людина отримує трагічні звістки, це теж є причиною, щоб у людини з'явилося ПТСР. Like for instance, let's say your doctor comes back with a report to say you have a very bad illness and you're only going to live a few months. Отже, уявіть собі людину, яка прийшла до лікаря, здала аналізи, і лікар повертається до людини і каже, що згідно аналізів вам залишилось жити декілька місяців. Now, not everyone who is exposed to a traumatic event gets PTSD. І з іншого боку, ми маємо зазначити, що не кожна людина, яка була в бойових діях, наприклад, обов'язково буде мати ПТСР. But according to the National Center for PTSD in the United States, between 20 and 25% of our soldiers returning from Iraq and Afghanistan have PTSD. Але згідно статистикою, яку мала наукові там спілки, які працюють з ПТСР, 20-25% солдат, які повернулися з Іраку, мали цей стан. And another study says that over time, about 35% either have or will develop PTSD. Last to those 25 or separate of those 25? It would include that, but then over a long period, it could be as many as 35. І далі, включаючи ці 25%, ще є 35% солдат, які будуть розвивати в собі ПТСР уже пізніше, після того, як вони повернулися з бойових дій. PTSD is not a recent development. Маємо зазначити, що ПТСР – це не щось таке, що сталося тільки нещодавно. Various medically oriented people have been describing PTSD for centuries. Люди, які мали певні стосунки з медициною, описували стани ПТСР вже досить давно. We won't go into it all right here just due to lack of time. Не будемо зупинятися на кожному з цих через те, що нам треба трохи час зберегти. But it was only in 1980 that the American Psychological Association formally defined PTSD. Але офіційно Американська асоціація психологів в 1980 році зробила оце визначення і признала, що це є таке ПТСР. I understand psychologists here in Ukraine use the term ATO, or anti-terrorism operation. Я знаю, що у нас прийнято серед психологів використовувати термін АТО. Люди, які бували в АТО, синдром бійця АТО. And then the syndrome of symptoms is the same as PTSD. І цей синдром, описи, прояв – це все те саме, що відбувається в синдромі бійця АТО і в ПТСР. Now in your notes, you have a spectrum there, the stress and trauma spectrum. В ваших конспектах є спектр травматичного стресу, шкала.
And the idea here that I just want to briefly mention І та ідея, яку я хочу коротко тут підкреслити, зазначити, is that when a person experiences a traumatic situation, that doesn't mean that they automatically, whoops, where'd I go? Oh, go back one. Sorry, I went forward one there. Go back to that one. There we go. It doesn't mean that they're necessarily going to end up right here at this end of the spectrum. Отже, коли людина має оцей травматичний синдром, це не означає, що вона буде ось там, аж де сама важка форма. Це не означає, що зразу у нього буде важка форма. This end of the spectrum is very mild symptoms. В цьому спектрі є легка форма також. The farther you go to the right, the more severe the symptoms get. Але ви бачите, зліва направо легка форма поступово може переходити з часом у важку форму. Those of you who come to the workshop, we're going to go into more details of each of these spots along the way. І ті, хто прийдуть на семінар, ми зможемо з вами обговорити, ознайомитись від тимчасового стресу і до посттравматичного стресового розладу, в чому різниці, як відбувається, як зазначити і що з тим робити. But here is an important point. Але ось важлива істина. No matter where you begin on this spectrum, Незалежно від того, де знаходиться той боєць, наприклад, з яким ви працюєте, згідно цього спектру, if you are passive about your situation, you will drift towards the more severe end over time. якщо боєць або постраждалий не буде нічого робити, а залишатися пасивним, то практично неминучо він перейде від якоїсь там легкої чи середньої форми до важкої форми, якщо він не буде нічого з тим робити. But if a person is intentional and makes plans and is active, then they will go towards the less severe end, the mild end of the spectrum. Але якщо людина, яка постраждала так чи інакше, буде свідомо, буде приймати якісь міри, щось робити, планувати, то людина, скоріш за все, принаймні не допустить того, щоб перейти до важкої форми, а скоріш за все буде зцілена. So let's just quickly go through these slides until we get to the physiology. Отже, перейдемо трохи далі. Yeah, I think we need to go farther to this one. There we go. Okay. You come to the workshop, we'll go into more detail about those symptoms. Знову ж таки, на семінарі будемо більше детально говорити про ці речі. It's very important that you understand what actually happens in our brains when we encounter trauma and Для stress. нас дуже важливо розуміти, що насправді відбувається з нашим розумом, з нашим процесом мислення, коли ми переживаємо або людина ПТСР. As you know, there's two halves to your brain. Ви пам'ятаєте, що у нас в мозку є дві півкулі. In your left brain, this is the analytical side of your brain. І ви пам'ятаєте, що ліва півкуля – це та, яка аналітична. It considers very carefully all the information that comes in very logically. І вона дуже логічно намагається засвоювати ту інформацію, яка перед вами є. It is very rational. Це раціональна частина вашого мозку. It stores practical information. Вона збирає практичну всю інформацію і оброблює. This is where your sense of speech and reading and writing and spelling and math all live. Саме з цієї сторони ви аналізуєте і розумовий процес, він там відповідає за письмо, читання, математику і ось всякі такі речі. This is the side of your brain that remembers names and specific information. Ця частина мозку нам запам'ятовує імена і аналізує практичні частини життя, сфери. It craves precision. І вона шукає логіки такої, логіки. Now your right brain, if the left brain is more like a computer, your right brain is more like a photo album.
Але з правої сторони, права наша півкуля, вона це схожа на фотоальбом. Також вона прагне стосунків з іншими людьми. It is emotional, Це емоційна ваша частина. very intuitive, Там є ваша інтуїція. it's spontaneous, thinks of things quickly. Саме там народжуються ті речі, які спонтанні. It is experience-oriented, І вона орієнтується на досвід. artistic and creative, Там є художні та різні артистичні ваші задатки. and it stores emotions. І там вона зберігає ваші емоції. And you actually dream on the right side of your brain. І ваші мрії, і ваші сни, і те і інше відбувається в вашій правій півкулі. But it is also the side of your brain that is in control of alarm. Але також саме тут, в цій півкулі, з'являється оце почуття тривоги. Now there's a part of our brain under those two halves of the brain that is called your lower brain or brain stem. І є також у нас інша частинка, третя нашого головного мозку, це стовбур головного мозку. This is the core of what's known as our limbic system. І там у нас лімбічна система, здається, вона називається. This controls all of our life functions. Вона контролює функції життєдіяльності саме нашого організму. Like, for instance, digestion, heart rate, breathing. Тобто, як б'ється ваше серце, як ви дихаєте, ваше травлення і всяке таке інше. Робота вашого тіла. When necessary, it will control or override the two top halves of the brain. І якщо виникає така необхідність, то саме ця частина головного мозку може пересилювати дії отих двох півкуль. For instance, your upper brain might say, I think I'm going to go underwater, so I will hold my breath. I will stop breathing for a while. Наприклад, ви вашими півкулями можете прийняти рішення, що ви зануритесь під воду, затримаєте дихання і захочете знаходитись певний час під водою. And so for a while, you can make yourself stop breathing. І ви можете затримати подих на певний час. But eventually, if you're not getting enough oxygen, then your lower brain says, take a breath. Але зрештою, коли там буде певний час уже, і ви вже будете просто вимагати ваше тіло свіжого повітря, то саме стовбур головного мозку буде давати оці вказівки тілу, давай, вдихай. So even if you're underwater, the lungs will work. І якщо ви навіть не винирнете з-під води, цей стовбур дасть наказ вашим легеням вдихнути. The point is, the lower brain takes over. І суть того, що цей стовбур, він керує. So when you're in a traumatic situation, the first thing that happens is your right brain alarm goes off. Отже, коли ви переживаєте травматичну або стресову ситуацію, перш за все, в вашій лівій півкулі, що відбувається? Вона каже, що якийсь стрес, треба уважно, там, небезпека. And it drowns out the logical analysis of your left brain. І ця права півкуля, вона витісняє оті логічні і інтелектуальні речі, які буде намагатися обмірковувати ваша ліва півкуля. It also stops the emotional reaction that you would normally have to a stressful situation. І також вона зупинить ті природні і знайомі вам емоційні прояви, які ви переживали в якихось нормальних ситуаціях. And your right brain tells the left brain, less thinking, more action. І права півкуля буде казати лівій, менше думай, більше щось роби, роби щось. And it directs our body to either fight, fly, or freeze. І це буде скеровувати наше тіло. Або ми будемо йти дратися, боротися, там захищатися, або тікати. Fight, Run away, or freeze, like a rat. Або ми замерзнемо, будемо в день оцепеніння. Дякую. Беги, замри или сражайся. Дякую. Yeah. And also, it's taking these very vivid
pictures and videos, presumably to record this situation so you won't go there again. І також саме ця півкуля буде намагатися зафіксувати ці картинки і ці зображення, які будуть навколо вас, для того, щоб намагатися переконати, щоб ви більше не потрапили в такі ситуації. Now, if the threat keeps up or is very severe, the lower brain takes over. Але якщо при всьому цьому процесі небезпека все ще буде перед нами реальна, то тоді почне всім керувати стовбур головного мозку. And this amazing surge of hormones goes throughout our bodies suddenly. І там величезний потік гормонів буде звідти протікати по всьому тілу. It gives us strength and quickness and endurance. І саме це буде давати нам швидкість і можливість пережити і вижити. It helps us to do whatever we have to do to stay alive. І це допоможе нам зробити все можливе і неможливе, знову ж таки, для виживання. Now, after the traumatic event, the limbic system stores all of this so that we will be informed about it and not go there again. І знову ж таки, як ми сказали, саме лімбічна система зафіксує ці зображення, ці переживання, ці картинки для того, щоб ми більше не потрапляли в такі умови. The left brain, the right brain, and our lower brain are supposed to reset to a normal level again. І після того, як небезпека мине, наша ліва, права півкуля і наш стовбур мають, як то кажуть, перезапуститись і адаптуватись знову для нормального потоку подій. And because of this, you are ready to respond even better if that same threat comes along again. І через те, що у вас вже був цей досвід, який ви пережили, потім ви адаптувались до нормального стану, це має допомогти вашому мозку, якщо в майбутньому знову буде небезпека, відреагувати ще краще, швидше, ніж ви зробили то перший раз. And this is a good thing. І це дуже добре. This was designed by God to keep us alive. Саме так Бог розробив і зробив наш мозок, щоб ми могли виживати. But if we get stuck in that alarm mode, Але якщо людина застряє в цьому стані виживання і розуміння небезпеки, and we begin to respond out of proportion of the threat that we are now seeing, і починає занадто сильно реагувати непропорційно тим обставинам, які тепер уже змінились навколо неї, that's when we experience PTSD. то такий стан, це вже можна назвати посттравматичним синдромом, коли стан небезпеки продовжується в обставини, які вже не є небезпечними. We're going to zip through, we're not going to go into the 4 symptom clusters, we're going to go in more detail. 4 комплекси симптомів теж ми зараз детально не будемо розглядати, будемо на практичному занятті розглядати. But I think it's important that you understand there are various factors that make it more likely or less likely that a person will get PTSD. Але ви маєте розуміти, це важливо, що є пом'якшуючі чинники, які допомагають людині піддаватись менше піддаватись ПТСР. These make it, I guess in your notes, less likely that a person will be affected. Тобто це ті, які дадуть з меншою вирогідністю мати оцей вплив. If a person only has a few and not very intense events, Коли людина they're, yeah. Well, see, yeah, we're on. Тобто коли When there's fewer or less intense events. Коли ті події, які трапляються, вони не сильно інтенсивні. The person's basic mindset, if they are optimistic, if they're a positive person. Також допомагає те, що людина оптимістична і взагалі її розумовий процес направлений на позитивні речі. If they believe in their mission. Якщо людина вірить в свою місію, це теж буде менше вірогідності впливу цього ПТСР. If they can visualize a greater good. Якщо людина може уявити собі, яке більше благо може вийти з того поганого, що вона переживає. Like for instance,
having faith in the verse that says God works all things together for good. Тобто, наприклад, те, що у нас з вами базується на принципі зі слова, що тим, хто любить Бога, та, хто покликаний за його покликанням, все працює на добре. If there's good teamwork and good buddy support. Також допомагає зменшити цей вплив, це гарна командна робота і підтримка. And if there is what's known as a debriefing within 72 hours, a chance for the person to talk about their traumatic event. І дуже допомагає можливість зробити дебріфінг, коли ви обговорюєте з людиною протягом не більше ніж 72 години те, що людина пережила. Ви обговорюєте це і виносите це з себе наружу. Now there are other factors that are going to make it more likely that a person is affected. Але є і навпаки ті фактори, які будуть навпаки робити важчим цей посттравматичний синдром, тобто більша вірогідність переживання. So if you've got multiple events that are very intense, наприклад, якщо людина переживає інтенсивні події, і їх декілька, їх багато, не одне щось, а багато. if a person had traumatic events in their childhood, також, якщо людина переживала певні травматичні події в дитинстві. a lot of people did have trauma as a child, and this made them very angry growing up. Є такі люди, які в дитинстві переживали певну травму, і через це, коли вони виросли, вони стали такими жорсткими людьми. And then when they get older, they think, maybe if I join the military, this will be a good way to get rid of some of this anger. І іноді, коли вони переживають цей гнів або щось таке, вони думають, що якщо піти в армію, то там можна знайти вихід цьому гніву, і це буде дуже влучно. But unfortunately, it has the opposite effect. Але, на жаль, ефект протилежний. Навпаки, все відбувається. It's like they have a trauma cup that is filled to here when they were children. Тобто це більш схоже на скляночку, наприклад, там води, яку ви уявляєте, і під час дитинства отих травм вона наповнена там до половини, наприклад. And then they go into combat, and that trauma cup, rather than being drained off, it overflows. І далі, коли вони йдуть, беруть участь в бойових діях, замість того, щоб вилити ту половину, яку вони назбирали під час травми, стресів дитинства і молодості, вони навпаки доливають, доповнюють ще більше травми та стресу. Another factor is a strong sense of responsibility or guilt about something that happened. Також ще один фактор, який збільшує вирогідність того, щоб мати ПТСР, це дуже таке сильне переживання, почуття провини за якісь речі. Many commanders who lost several people in their unit experienced this great guilt. Багато офіцерів і керівників в армії переживають дуже тяжкі такі переживання, почуття провини, якщо, наприклад, в їхньому підрозділі вони втратили бійців. And finally, not talking about the event within 72 hours. І знову ж таки, що ще з більшою вірогідністю буде сприяти тому, щоб мати ПТСР, це коли людина не розмовляє, не обговорює, не озвучує протягом 72 годин після травми, що вона пережила. The idea about going through trauma is that our brain allows us to stuff down that analysis and emotional response so we can focus on the threat. Отже, знову ж таки, ідея, головна думка в тому, що наш мозок створений так, що він має обробити всю інформацію і приготувати нас до того, щоб правильно реагувати і врятувати себе під час травми, стресу або небезпеки. But the idea is that after the threat has passed, we need to allow that analysis and the emotions to come up and deal with them and process them in the present.
І що важливо, надзвичайно важливо, коли ми пережили уже ці небезпеку, травму і стрес, щоб ми все це виплеснули зовні, не тримали в собі, щоб ми закінчили з цим через те, щоб обговорити, якимось чином щось зробити, щоб це закінчилось. We're going to go ahead and take our break now, and the last couple of points I'll be making this afternoon in that workshop for those of you who come. І зараз маємо закінчувати, і ці останні думки, які я хотів би з вами обговорити, на жаль, доведеться трохи пізніше, знову ж таки, на практичних заняттях обговорювати. But even if you don't come, there's a lot of information that you can pull from and apply it. Але навіть якщо у вас не вийде прийти, то продивіться конспекти, продивіться ці істини, думки і, будь ласка, візьміть для себе все необхідне і головне – приміняйте, застосовуйте.